Я прошу сідати. Я прочитаю один розділ з книги, яку ми знаємо, хто десь виховувався в церкві, кого виховували, батьки, віруючі, християни. Ми цю історію знаємо з самого дитинства. І буквально вчора я перечитував знову цю книгу, книгу Йони. Читав і робив для себе певні висновки, і Дух Святий працював в моєму серці. І тому хотів би поділитися декількома роздумами з саме першого розділу книги Йони. І було слово Господнє до Йона, Мітаєвого сина, таке. «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і війшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршішу сперед Господнього лиця. І Господь кинув сильного вітря на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель був розбитий. І нарекалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до спода корабля і ліг, і заснув. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому, чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога. Може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо. І сказали вони один до одного, ідіть. І кинь жереба, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо. І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього, об'явиш нам, через що нам це лихо? Яке твоє заняття, і звідки ти йдеш? Який твій край, і з якого ти народу? І сказав він до них, я єврей, і боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море та заходіл. І налякалися ті люди великим страхом, і сказали до нього, що це ти наробив? Бо ці люди довідалися, що він утікає з перед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. І сказали до нього вони, що ми зробимо тобі, щоб одихомиритилось море, щоб не заливало нас? Бо море бушувало все більше. І сказав він до них, візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу, та не могли, бо море бушувало все більше проти них. І вони кликнули до Господа та й сказали, о Господи, нехай же не згинемо, ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крові, бо ти, Господи, чиниш, як бажаєш». І підняли вони Йону, і кинули його до моря. І спинилося море від лютості своєї. І налякалися ці люди Господа великим страхом. І приносили Господеві жертви, і складали обітниці. Коли читаєш цей розділ, і коли я вчора перечитував саме цей розділ, одне запитання, яке я тут бачу в 10-му вірші, ось воно стало перед моїми очима. Що це ти наробив? Що це ти наробив? Що це ти наробив, чоловіче? Людина, яка говориш, стверджуєш те, що ти Богові належиш. Те, що ти Бога боїшся, те, що ти знаєш Бога, людино, що ти наробив? Я думаю, в цих словах злилися в одне і гнів, і біль, і образа. Можливо, ще якісь почуття, але це не були ці добрі почуття. І знаєте, оцей перший розділ Йони, коли читаєш, це є ситуації, і деколи навіть кажуть, я далеко не завжди з тим згідний, але деколи кажуть, дивися, от він не ходить у церкву, чи він не вірить, так, але він ліпший чоловік за отого, чи за ту, який відвідує таку-то церкву, чи який говорить те чи інше. Я знову ж кажу, я досить часто з цим не згідний, досить часто я можу пояснювати, сперечатися, якось відстоювати, що те, що ні, це не так. Але ви знаєте, є моменти в житті, коли віруюча людина з правильною сповіддю на устах, з правильною доктриною, вона опиняється в ситуації, коли ось така, знаєте, кажуть, необрізаний язичник може глянути в очі і абсолютно справедливо сказати, що ти наробив. Коли читаєш цей розділ, знаєте, оці невіруючі люди, в мене вони викликають масу симпатій. Вони чесно працювали. Коли сталася біда, вони пішли на жертву, і ми читаємо про те, що вони почали викидати вантаж, який був в кораблі, для того, щоб корабель був легший, для того, щоб він був над хвилями. Вони пішли на певні жертви.
Вони далі гребли? Вони мали свою релігію, і вони були щирі в своїй релігії. І тут, знаєте, захід Йоні, ось вони в своїх ось тих мертвих богів, вони вірили і вони їм довіряли. І далі, коли вже стається цей момент, коли вже їм до нього ми вернемося, коли вже стає відомо, через що це сталося. І знову ж таки, ось вони бачать вже причину, що це ти наробив, 10-й вірш. Вони бачать цю причину, вони знають проблеми, знаєте, ось через кого це сталося. Ось цього пророка, який зовсім негідно вів себе, цього Божого, я би сказав, негідного пророка. Але коли дивишся далі на них, дивишся в них знаєте, десь якесь милосердя і далі є. І читаємо, що вони не просто викинули його, вбили, щось інше зробили, що, в принципі, якби мали на що моральне право, адже він посягнув на їхнє життя своєю поведінкою. Вони знали, що загроза смерті для них є через нього. І вони не поспішили для того, щоб ліквідувати, знаєте, знищити причину їхніх проблем. Ми читаємо далі, так, про те, що вони... Далі, бо все море більше бушувало, ми читаємо, так, і 11-й вірш, і 13-й вірш, бо море бушувало все більше проти них, але навіть в тій ситуації вони намагалися якось її врятувати, вони намагали якось догребти до берега, якось до затишку, до якоїсь гавані. І дивишся далі, і дивишся на них, і вони моляться. Дивно, тут Божий пророк присутній, людина, яка Божі речі чула, Божі слова чула, але молиться не Йона, моляться ось ці люди негідні, такі далекі. І знаєте, коли доходить вже до закінчення цього розділу, 16-й, ми читаємо, що налякалися ці люди Господа великим страхом і приносили Господові жертви і склали обітниці. Так, як зазвичай люди роблять. Щось не знаю, як складалися ці жертви, в чому вони полягали, але якісь обітниці були. Щось, можливо, вони зрікалися, що не будуть чинити певних гріхів, можливо, те, що колись в Єрусалимі поклоняться, чи щось інше. Ми не знаємо, але дивишся на поведінку цих людей і кажу, в мене ця поведінка, вона викликає повагу, чисто людську повагу. Знаєте, люди, які так, як вірили, так, як розуміли те, що їм було відкрито, щось вони знали про Бога євреїв, тому що вони з повагою ставляться, вони дійсно вірили, що розуміли, що Бог євреїв – це Бог, який над богами, чи Бог якогось іншої категорії. І дивишся, ось ці люди, які як вірили, так і жили. Вони були якби цілісні особистості в тому, знаєте, як вони, що вони сповідували і як вони жили. Але коли я дивлюсь на оцей персонаж, на іменем якого названа ця книга, звичайно, викликає певний страх, викликає жах. І, знаєте, величезне застереження. Що це ти наробив? Як опинився цей пророк в такому стані? Коли ми читаємо цю книгу, ми знаємо, що... І тут дуже просто, тут настільки просто, що дітям зрозуміло. Бог сказав, йди до Ніневії. Йди до Ніневі, йди на захід, йди на схід, перепрошую. Йди, величезне місто там є. Їхній гнів, їхнє зло досягнуло до мене, і ось мій гнів має злитися на них. І цікава річ, ми читаємо з реакції Йони. Здається, якби він просто залишився там, в Ізраїлі. Він би до Ніневі не попав, правда? Просто залишається там, де є. Але ми бачимо і ми знаємо це далі з тексту. Що, і взагалі з Біблії знаємо, що відступлення, вчинки, які приносять велику біду, ганьбу Господу, вони починаються з того, що людина не впокоряє свого серця перед Богом. Людина не впокоряє. Людина має свою якусь свою адженду, як кажуть сьогодні. Людина має свої плани, людина має своє ставлення до того, що говорить Господь. І починається з того, що людина, замість того, щоб відповісти покорою, людина відповідає непокорою, людина відповідає бунтом. Коли дивишся, знаєте, знову ж таки, от дозвольте мостик перекласти назад до цих людей, які, як ми кажемо, Бога не знали. Дивіться, 14-й текст. Коли вони дивляться на Бога, ось цього Бога небес, не їхнього Бога, Бога Ізраїлевого, вони кажуть, бо ти, Господи, чиниш, як бажаєш.
Ось вони, ось такі, кажуть, не погані язичники, невіруючі люди, в них було розуміння Бога, який чинить так, як Він бажає. І вони відповіли покорою, навіть в своєму такому обмеженні, розумінні істини, відповіли покорою, тому що вони знали, що вони стоять перед Богом, який чинить так, як бажає. Але коли дивишся на ті вчинки, знаєте, Йона, ти бачиш їхню абсурдність, Бог, він же сповідував, що він вірить в Бога, який створив небо і землю, правда, і все. І в той самий час дивишся на таку абсолютно дитячу, пробачте, безглузду поведінку його, коли він замість того, щоб йти на схід, він намагається відплисти на захід. І кажуть, можливо, це була Португалія, Іспанія, десь аж туди, десь захід Середземного моря. Яка абсурдність, знаєте, вчинків людини, яка не слухається Господа, яка намагається знайти якісь причини для того, щоб не послухатися Господа. Наскільки ось ці шляхи, знаєте, оправдати щось, наскільки вони є примітивні і безглузді. І дивишся далі його поведінку. Знаєте, він далі втікає. Він втікає тоді, коли квитка того купляється безглуздо. Він втікає від того, коли він просто намагається якось уникнути, знаєте, щось зробити з цією ситуацією, і просто йдемо, читаємо в трюм корабля, щоб заснути. Ну це ж абсурдно, але це теж спосіб бунту. Знаєте, це буває так часом в сім'ях. Я не буду сваритися, бо я віруючий, але я буду мовчати. І знаєте, деколи це мовчання, воно може бути гірше, ніж би людина щось навіть сказала. І тут він намагається от якось абстрагуватися, відгородитися. І він оцю річ робить. І потім читаєш, що як на мене, от, кажу, я коли читав, це була така найбільш парадоксальна ситуація. Коли вже кажуть, хто ти є? Вони розуміли, що справа в ньому, хто ти? І ось його сповідь, так, його визнання і його вчинок. І сказав він до них, я єврей. І боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море і суходіл. І вони дивляться на нього. Я не знаю, і тут не буду повторювати, чи крутили вони пальцем біля виска його. Але коли вони подивились на нього, коли вони вислухали його сповідь, його віровизнання, і подивилися на те, що і зрозуміли те, що він робить, от так вони сказали, що це ти наробив? Буває, деколи дітям ми кажемо, правда, десь щось накоїли. Кажемо, що це ти, дитина, наробила? Да? Ну, що це ти наробив? Бо ці люди довідалися, що утікає він сперед Господнього лиця. Брати і сестри, я говорю ці речі для того, щоб десь час кожен з нас, віруючих людей, час від часу потрібно переглядати своє життя, десь свої вчинки. Ми знаємо правильні слова. Більшість з нас можуть правильно пояснити ті чи інші речі, базові речі. І на наших устах, дійсно, можуть з наших уст можуть злітати справді такі праведні слова і хороші слова. Я християнин. Я не просто християнин. Я є прихожанином чи членом церкви Іванських християн-баптистів. Я є те, я є інше. І можемо говорити про ці речі. І я вірю в це, я вірю в такого Бога святого, доброго, такого, такого, такого. Але коли люди дивляться і співставляють ось ці речі, які ми сповідуємо, і так, як ми живемо, чи не викликає часом в них оце посмішку таку, знаєте, а може болю, а може гіркоти, а може навіть образи. І сказати, що це ти наробив? Що ти робиш? Що ти чудиш? Звичайно, кожна людина, навіть кожен християнин на шляху освячення, розуміє, що наш Бог є досконало святий. І якими ми наскільки, як далеко би ми не просунулися на шляху освячення, ми прекрасно розуміємо, що нам є ще куди йти, правда? І є куди змінюватися для того, щоб бути більше подібними на Господа Ісуса Христа. Це так є. Але знаєте, є інша річ. На превеликий жаль, може бути так, і навіть віруюча людина може попасти в ситуацію, чи докотитися до того, що просто адекватна світська, релігійна, моральна людина може сказати, слухай, що це ти робиш? Серце людини є лукаве. І каже, що найбільше, чи так, обманути вміють люди, які вдають в себе особливо праведних, які дійсно знають правильні слова. Такі люди, вони спроможні справді
кажуть, так, дим пустити в очі. Так якось облагородити зло, що просто звичайній людині навіть в голову так не прийде. Я дуже хотів би, щоб ми, коли думаємо про ці речі, справді кликали до Господа. І справді стояли перед Господом. Як хочеться, щоб хтось знайшовся, брати і сестри, і може деколи нам правду в очі сказав. Я просто сказав, слухай, те, що ти робиш насправді в житті, порівняно з тим, як ти, що ти сповідуєш, це абсолютно речі. Дві різні речі. Дуже прості речі, є просто приклади. Знаєте, коли з наших уст сходить неправда. Ми віримо в Бога, і хто з нас не знає, що всяка неправда – гріх? Хто з нас не знає про те, що наш Бог є святий? Хто з нас не знає про те, що Бог вивідує серце? Хто з нас не знає, що Бог кожне слово приведе на суд? Хто не знає? Знаємо, сповідуємо. Але коли виходить зі слів, з наших уст слово, знаєте, осудливе, неправде, неправдиве, якесь таке от гірке слово – і, напевно, може поряд бути людина. Може це наш, не корабельник, і це може бути наша дитина, яка ще не з Господом. Це можуть бути наші батьки, які просто, вони ще, може, не покаялися, але вони просто хороші, адекватні люди. Може, наші якісь інші люди, які є близькі до нас. І коли вони дивляться на нас, вони кажуть, слухай, що ти говориш? Я ще кажу, що ти городиш? Та, я таке, ну так, по-народному. Що ти говориш? Я знаєте, ще одна річ, коли ось ці дві речі. Ми віримо, що один єдиний шлях до Христа це є через до Бога, це є через Ісуса Христа. Чи ми віримо про те, що немає іншого шляху, і що людина, яка не повірить в Ісуса Христа, вона не спасеться? Віримо в це? І чи ми віримо в те, що найвищий вияв любові це є розказати людям про Христа? Віримо, правда? Коли проаналізувати наше життя? Коли проаналізувати нашу поведінку, коли проаналізувати те, що ми говоримо, і з тим, що ми сповідуємо, що більшої, ціннішої вістки немає. Чи не скаже людина, слухай, ти говориш про те, що є єдиний шлях, і ти його знаєш. І в той самий час ти мовчиш. І в той самий час ти не говориш про мене. Чи не є це абсурдно, скажіть, будь ласка. Коли сьогодні, знаєте, якби була ситуація, та в когось, ну, скажімо, є ситуація, коли хтось захворів, і в когось така унікальна, ну, якась хвороба важка і така складна. І ось сталося так, що ви є людиною, яка маєте ліки від цієї хвороби. Скажіть, чи не було б це аморально мовчати про ліки, які можуть когось вилікувати, якщо та людина є, а я знаю ці ліки? Я собі думаю, якщо я знаю про Господа Ісуса Христа, як справді єдиний шлях для того, щоб людина спаслась. Але в моїх думках, в моєму житті, це не є моїм одним з найвищих пріоритетів дійсно знайти можливість розказати про Христа. Напевно, людина, яка гляне збоку і скаже, слухай, щось явно з тобою не в порядку. Або те, що ти віриш, є неправда, або те, що ти віриш, ти справді в нього не віриш. Бо якщо б ти справді вірив, то ти би цим жив. Я думаю, брати і сестри, є різні речі в нашому житті. Коли дійсно ми сповідуємо, знаємо певні речі, сповідуємо ці речі, тримаємо цих речей, але в той самий час ми не підкоряємося Богу, щоб жити згідно цих речей. І кажу, ось така поведінка, навіть як ось тих в цьому випадку, ось цих моряків, невіруючих людей, знаєте, вона дійсно була цим докором, таким справедливим докором. Що це ти не робив? Давайте будемо в нашому житті дійсно і просити Господа, щоб Бог дав нам ласку якось подивитися правді в очі, подивитися на себе, не на когось, брата, сестру, іншого, а подивитися на себе і дійсно співставити речі, які я сповідую, речі, які я, знаєте, навчаю, проповідую, речі, які я сповідую з тими речами, які я чиню в житті. Щоб Господь дав це кожному з нас, щодо мене самого. Щоб не було, щоб хтось, знаєте, не сказав, як колись сказали ці люди, що це ти наробив. Хай Господь нам допоможе в цьому. Амінь.